З нами на зв'язку Тетяна Ворожко, старша редакторка Української служби «Голос Америки». Таню, вітаю вас. Вітаю. Розкажіть нам, будь ласка, що це за спікеріада в Конгресі і до чого там українське питання? Бо дуже, ми розуміємо важливість, і нам дуже хочеться, щоб світ був максимально україноцентричним, але якось слабо віриться, що спікера можуть не затвердити, бо він має якусь іншу точку зору стосовно там українського питання і надання Україні озброєння. Ви знаєте, я думаю, що українське питання насправді не лежить в центрі оцієї, як ви сказали, спікеріади. Я трошки розповім, що саме відбувається. В Конгресі, для того, щоб в Конгресі, звичайно, коли він починає приступати до роботи, нове скликання, мають обрати спікера в Палаті представників, висувається на цю посаду Кевін Маккарті, який раніше був керівником меншості республіканців. Республіканці отримали більшість, і, скажімо так, йому треба набрати щонайменше 218 голосів республіканців для того, щоб отримати цю більшість. І тут, в принципі, в нього дві проблеми. Проблема номер один полягає в тому, що ця цифра, вона не є десь там законодавча, вона не є законодавча, вона просто така математика. Він має отримати більшість. Оскільки демократи дуже дисципліновано, одним голосом, як один, голосували за свого представника Хакіма Джефріс, а різниця між демократами і республіканцями дуже незначна. 222 республіканці, 212 демократів, йому треба набрати 218 голосів, тобто це означає, що він не може втратити більше, ніж 4 голоси. А як правило, коли відбуваються такі вибори, коли вибирають спікера, як правило, знаходяться такі конгресмени, які не хочуть голосувати за свого лідера, але це, як правило, це не проблема, тому що ця різниця є більшою. Це перша проблема. Друга проблема полягає в тому, що в нього є внутрішня опозиція, так звана Freedom Caucus. Це такі більш найконсервативніша частина республіканської партії, хоча й там є певний розкол. І от що вчора відбувалося, це була така найбільш драматичний момент, коли після першого голосування, коли стало зрозуміло, що Кевін Маккарті не набирає 218 голосів, а виступає Джим Джордан, який є один з лідерів цього Freedom Caucus, за якого проголосували 10 осіб, і він говорить: ви знаєте що, давайте будемо все ж таки за Кевіна Маккарті голосувати, я йому віддаю свій голос. І всі на той момент подумали, що все, спікера обрали, зараз переголосують, ці 10 голосів підуть за Кевіна Маккарті, але негайно після нього виступає інший його колега з цього Freedom Caucus і говорить: а давайте все-таки проголосуємо за Джима Джордана. Хоч він і не висувається на спікера, але, можливо, лідер має бути таким, який не хоче бути лідером. Якось так він це сказав. Відбувається знову голосування, знову Кевін Маккарті знову не набирається 218 голосів, вони проголосовують ще один раз, після цього вони припиняють роботу цієї сесії, і сьогодні в 12-й годині вони знову збираються, знову починають голосувати. Що може статися? Один варіант, що Кевін Маккарті знайде спільну мову, щось пообіцяє, якось домовиться цим Freedom Caucus-ом. Хоча, як кажуть експерти, він їм пообіцяв вже все, що тільки можна пообіцяти. Насправді, якихось таких великих ідеологічних розбіжностей між Freedom Caucus-ом і Кевіном Маккарті насправді немає. Там різниця, напевно, в якихось конкретних, можливо, або посадах, або законопроектах, або якихось конкретних незначних позиціях. Тобто це ідеологічно, люди, в принципі, більш-менш одного спрямування. Інший варіант, Кевіну Маккарті доведеться питати демократів про допомогу. Демократи, як я сказала, вони всі як один голосують за свого представника. Тобто або хтось з демократів може проголосувати за республіканського лідера, що, в принципі, наскільки мені відомо, ніколи не ставалося, або вони можуть просто або не прийти на це голосування, або проголосувати презент, і тоді оця частина, від якої треба відраховувати половину, стає меншою. І Кевіну Маккарті треба набрати менше голосів. Подивимося, останній раз таке було рівно 100 років тому. Так що прецедент, напевно, створюється новий в американському конгресі. Це вони надивилися просто до воєнних засідань Верховної Ради України і вирішили взяти досвід цей. Тетяна, стосовно допомоги, яку ми дуже чекаємо, збройної підтримки, ми чекаємо на Петріота, і сьогодні міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба сказав, що це буде найближчим можливим часом, але нам потрібна також і наступальна зброя. І про це говорив головнокомандувач, йдеться і про танки, і про реактивні системи залпового вогню, про снаряди. Кирило Буданов, керівник ГУР МО України, сказав в інтерв'ю ABC News про те, що ми ледь там також скоро і Бредлі отримуємо. То, може, вже й Абрамси дають?
Ну, поки що з'явилася інформація саме останнє, саме про Bradley Firing Vehicles, які є дуже потужними машинами. Тобто йдеться мова про те, що 700 бойових машин до 2029 року, тому що коли виділяється допомога, говорить про допомогу, це говорить як про короткотермінову, так і довготермінову допомогу. Але в той же час це поки що з'являється, поки що ніяк. Такого рішення не прийнято. З іншого боку, хочу сказати, от ми так спостерігаємо за тим, що відбувається в Конгресі, і там є українське питання, немає українського питання, але, в принципі, основні рішення щодо України, вони вже прийняті. Тобто ми знаємо, що цей законопроект, який проголосували наприкінці року про бюджет на наступний фіскальний рік, на цей фіскальний рік, куди закладена допомога Україні майже на 45 мільярдів доларів, то значна частина йде саме на військову допомогу. Частково це йде буде виділятися в рамках повноважень президента. Тобто цей список, він формується, він готується, тобто ця допомога буде надходити. В принципі, вже їй ніщо не може завадити. І це ми знаємо з одного боку, з іншого боку ми розуміємо, що є, все ж таки є двопартійна підтримка, з якимись винятками як республіканського, так і демократичного табору. І що цікаве, хочу сказати, що найбільша критика, яка лунала від противників допомоги Україні, це навіть було не скільки проти допомоги, скільки про те, що її треба краще перевіряти, там, як її використовують, як її виділяють, куди вона пішла. І в цьому останньому законопроекті виділяється 27 мільйонів доларів на три різні системи перевірки, тобто на роботи інспекторів, американських інспекторів, на різні системи. Тобто це вже закладено в законопроекті, тому, в принципі, ця допомога, вона буде тривати, і, як говорить адміністрація президента, тобто ми будемо з Україною стільки, скільки треба. Деталі поки що в розробці, поки що не оголошуються, але ми, в принципі, отримуємо, це відбувається досі практично щотижня, чи кожні два тижні Пентагон оголошує якусь наступну партію. А ще одне важливе питання – це Іран, іранські дрони і публікація CNN, яку вони робили, посилаючись на джерела в Гурмо, про те, що деталі, які знаходять всередині цих іранських дронів свіжих, вони і європейські, і американські, і свідчить про те, що Іран навчився обходити санкції, навчиться це робити і Російська Федерація, якщо вона досі в процесі цього. Яка ще може бути реакція? І як можна ще тиснути на Іран, можливо, залучаючи Ізраїль? І Нед Прайс сказав, що Сполучені Штати, Держдеп не проти того, щоб Ізраїль якось застосовував свої важелі впливу на Іран. Але в нас формується, очевидно, нова вісь зла – це Росія, Іран і Північна Корея, і ми маємо на це якось реагувати. Насправді, якихось таких нових оголошень щодо того, як Сполучені Штати будуть тиснути на Іран, їх не надходило. Єдине, що посадовці говорять про те, що в нас є такі можливості, в нас є якийсь там санкційний режим, санкції накладаються, працюються. Тобто, насправді, мені важко надати якусь нову інформацію з цього питання, але ми за цим слідкуємо і будемо повідомляти. Дякую дуже, Таню, за цю інформацію. З Вашингтона з нами була Тетяна Борошко, старша редакторка Української служби «Голосу Америки». Розповідала про українське питання в Конгресі, про спікеріаду. Дуже дивно, вперше за 100 років відбувається таке у Сполучених Штатах Америки. Ну і про ту допомогу, яку надають Сполучені Штати Україні і будуть надавати далі. Я нагадую, що міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба каже, що Патріоти ми отримуємо вже найближчим часом. Ну і Кирило Буданов в інтерв'ю ABC News повідомив про те, що вже машини Bradley їдуть до найближчим часом Україна їх отримає.